Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 квітня. Сьогодні у випуску. Велика вода. В Охтирці затоплено 11 вулиць. 63 людини евакуйовано. У Сумах рятувальники перевірили безпечність торгово-розважального центру. Суми у синьому. На підтримку дітей з аутизмом в обласному центрі відбувся яскравий флешмоб. Через весняну повінь Охтирку майже на метр затопило водою. З 11 вулиць евакуювали 63 людини. Троє госпіталізували. Частину жителів райцентру тимчасово поселили у місцевий готель. Решта перебувають у родичів та близьких. Долати стихійне лихо людям допомагають поліцейські та рятувальники. Внаслідок інтенсивного танення снігу відбулося різке підвищення води у річці Охтирка, що призвело до підтоплення приватних домовладінь на 11 вулицях міста. За словами очевидців, вода піднялася майже на метр. Поліцейські та рятувальники човнами евакуюють людей у безпечне місце. Станом на 14:00 рівень води зменшився на 25 сантиметрів. Якщо вночі було підтоплено 25 будинків, то на даний момент залишається підтопленими 13 осель. Всього на місці події працює 78 чоловік особового складу підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які працюють на 3 одиницях спецтехніки та на 4 плавзасобах. Ліквідація наслідків підтоплення триває. Підтоплені будинки, ліквідація небезпечних пестицидів та рекультивація сміттєзвалища. Питання, які обговорювали обласні посадовці на апаратній нараді. Через підвищення температури та відповідно танення великого об'єму снігу рівень води у водоймах Сумщини різко піднявся. Через тиск води сьогодні вночі в Охтирці не витримала гребля. Вода зі ставків пішла через дамбу, у результаті чого затопило 6 вулиць. Підтопленими у воді залишилися понад 150 приватних будинків. Відразу був зібрана комісія ТЕП та НС. Прямо вночі, так? Прямо вночі, саме так, Микола Олексійович. Було залучені додаткові сили і засоби, було залучено військову частину, національну поліцію, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, техніка. І пройшло те, що необхідно було відселити жителів цих вулиць. На даний час рівень води, коли він вночі досягав до 50-80 сантиметрів в деяких домівках, то на даний час уже рівень води спав, через дамбу вода не йде, тобто відбувається зараз суттєво забезпечують по життєзабезпеченню населення, щоб люди повертались до своїх домівок. На думку очільника області, гідротехнічні споруди мають бути під особливою увагою, аби уникати таких проблемних для мешканців ситуацій. У свою чергу, голова Сумського району Геннадій Дорошенко зазначає, деякі гідроспоруди не ремонтувалися десятиліттями, інші фактично не знаходяться у чиємусь підпорядкуванні. Бездрицька сільська рада – одна гідроспоруда, Великі Вільми – дві, Верхня Сироватка – одна, Кияниця – дві, Стецьківка – дві, Сула – дві, Яструбени – чотири. І, ну, думаю, це для нас серйозний кусок роботи, тому що все це треба привести до ладу. Проблемним залишається і Косівчинське водосховище. Рівень води занадто низький, що не дає змоги оновлювати воду. Вона застоюється і стає непридатною для використання. Ми готові участвувати в співфінансуванні район із сільськими радами, але хотіли б просити можливість долучитись до природоохоронних коштів, які є в області, і готові також замовляти і шандори все, бо по території нашого району також є і Низівська ГЕС, правильно? І другий, третій. На порядку денному і питання пестицидів. У Сумському районі майже 300 тонн непридатних засобів захисту рослин. Основна маса сконцентрована у Степанівській селищній територіальній громаді, у Басівці та Сулі. Шляхи ліквідації вже знайшли, зазначає Геннадій Дорошенко. У нас виявляється на території району є склад такий,
Де все дозволено? Де вже 9 тонн гербіцидів ложиться? Де ще є свободні 250 метрів кубічних? Тому ми з Вадимом Вікачем порадились 5 числа на сесії додатково виділимо кошти відремонтувати кришу, щоб було краще, і забор огорожений. І у нас місця для звезення на тимчасове зберігання цих пестицидів, у нас місце є. Щодо пестицидів, які зберігаються на складі недіючого підприємства «Тепличний», для їх ліквідації слід налагодити співпрацю із міською владою. Погоджуюсь з тим, що рух має бути взаємним. І як футбол – це гра не в одні ворота, правильно? Тому давайте знову, я думаю, зустрінемося ще раз з міським головою, коли він нарешті вийде з лікарняного, переговоримо з ним разом і за участі Ігоря Володимировича і Сергія Сергійовича Логового, з тим, щоб нарешті питання те спірне, яке воно є, тому що вийшло у нас так, що знову я і підпис не мій. Так. Не залишили поза увагою і колишній сміттєвий полігон «Сум», розташований у Верхній Сировачці. Його експлуатація завершена у 2007 році, але й досі не проведена його біологічна рекультивація. У нас було сміттєзвалище, яке вже закрите, і зараз в зв'язку з тим, що до нас доєдналися Великобобрицький Старостинський округ, а це свалка, яка нині діюча 10-25 гектарів, на даний час міська рада просить на збільшення, на розширення, але ж таки у нас є зауваження, вже 3 роки не ведеться рекультивація сміттєзвалища, який був до цього. В зв'язку з тим, що ми об'єдналися, ми збільшилися, вимоги, все змінюється. Але таки ми не проти сміттєзвалища, ми розуміємо важливість цього питання і для області, і для міста Суми. І тому, якщо буде виконуватися усі домовленості, які прописані договорами, то ми тільки за співпрацю. У Сумському районі створено 6 ОТГ, де проживають майже 33 тисячі жителів. Громади успішно залучають державні субвенції, проте кошти слід заробляти на місцях. Одним із перспективних варіантів є розвиток туризму. У першу чергу мають намір реалізувати проекти у Могриці. Власний продукт. Більше 20 років активісти активно розвивають цей напрямок. І ми зараз відшукуємо варіанти, щоб більше популяризувати. Для цього вже зараз відпрацьовується напрямок Могриця-Низи, велосипедний маршрут вдоль берега річки Псла через територію міста Суми. Є плани на садибу Ліщинських у Кияниці, яка теж має усі шанси стати улюбленим місцем туристів на Сумщині. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Ремонт доріг, встановлення сміттєвих баків та біотуалетів на зупинках громадського транспорту. Економічні проблеми галузі освіти та зміна тролейбусних маршрутів. Про ці та інші питання апаратної наради – наш наступний сюжет. Із нагоди ювілею Олексій Олійник, директор ТОВ «Амусон», отримує від Сумської міської ради почесну відзнаку за майстерність. Наступне питання – готовність профільних підприємств до ремонту доріг. Ми розпочинаємо ремонтувати 3 наші вулиці проблемних. Це 20 років перемоги, це капітальний ремонт, це вулиця Героїв Крут. Це буде середній поточний ремонт високої якості з заміною бордюрів. Ну і звичайно, що величезна проблема, та, яка є напроти автовокзалу, це вулиця Степана Бандери. Ми також в першу чергу розпочинаємо ці 3 вулиці. Ну і інші також, звичайно, що як тільки підсохне, тільки буде дозволяти температурний режим, починаємо роботу. До середини квітня на зупинках громадського транспорту встановлять 50 сміттєвих баків. Обслуговувати їх буде ДП «Паркінг», а ось облаштування біотуалетів поки відкладається. Зважаючи на те, що біотуалетами будуть користуватися працівники електротранса і підприємств, що перевозять мешканців, я вважаю за необхідне купити ці біотуалети встановити підприємство «Електротранс», а відповідно договори співпраці з маршруточниками на їх обслуговування на постійній основі. У профільному відділі вже провели наради з приватними перевізниками. Вони не проти того, щоб приймати участь у співфінансуванні робіт по утриманню і таке інше. Але питання виникає, на чиєму балансі воно буде знаходитися і хто його буде обслуговувати. Це взагалі-то інфраструктура, а не транспорт.
Володимир Войтенко дає посадовцям доручення створити спільну робочу групу з правовим управлінням та інспекцією з благоустрою і працювати це питання найближчим часом. Завдяки впровадженню енергозберігаючих заходів у міських закладах освіти у 2017-му вдалося зекономити 1 126 000 гривень на тепловій енергії. На 63 тисячі зменшились рахунки за спожиту електрику. Втім, коштів у галузі катастрофічно не вистачає, говорить Антоніна Данільченко. Із режиму розвитку освіта перетворюється вже на сьогодні у режим просто функціонування. Щоб оплатити всі ці захищені статті, у нас не залишається на розвиток. А на сьогодні галузь знаходиться в стадії реформування. Держава перекладає чимало функцій на органи фінансування, маю на увазі, на органи місцевого самоврядування. Комунальні послуги в школах оплачувалися, ми знаємо, державою, да? На сьогодні оплачують органи місцевого самоврядування. От заробітна плата, комунальні послуги і третє харчування із захищених статей, і наш бюджет увесь майже уходить. Ми не вклалися в заплановані кошти по теплопостачанню на 1 780 000. Це дуже серйозно. Нам хоч можна сьогодні відмикатись. Антоніна Миколаївна, я вас прошу все-таки на сесії, а в нас буде сесія, Андрій Володимирович, 4-го, да? В середу сесія. Підготуйтесь і пару слів все-таки скажете. Ми все-таки звернемось. Я думаю, Андрій Володимирович піде нам на зустріч, і ми поставимо це питання одним із перших. І все-таки надаємо змогу підприємству, яке інвестує в наше місто, в наші освітні заклади, встановити це своє новітнє обладнання, і щоб ми мали хоч якусь, але економію. Із 2 квітня в Україні розпочинається укладання договорів з лікарями. Втім, у Сумах цей процес відкладається. Однією із умов укладання договорів – це є функціонування закладу у вигляді комунального неприбуткового підприємства. На сьогоднішній день процедура реєстрації таких закладів триває, тому розпочинатися програма по вибору лікаря буде пізніше. Але на сьогоднішній день мешканці мають змогу обрати лікаря, заявити йому про це, а в подальшому, коли розпочнеться вже приписна кампанія в лікувальних закладах, звернутися для укладання декларації. Готувати документи будуть працівники медичних закладів, пацієнт лише ставитиме підпис. Першим укладання договорів розпочне центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Тролейбуси, що рухаються в напрямку Хімпрому, не доїжджатимуть до кінцевих зупинок. Зараз великий сход води, йде велике підтоплення. Вода вище 15 см, і нашим тролейбусам не можна проходити по такій воді. Іначе буде замикання електродвигателів і можливе пробиття. З подібних причин можуть дещо змінитися інші маршрути руху комунального транспорту. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Ретельна інспекція. Після трагедії у російському Кемерово, де загинули люди внаслідок пожежі у торгово-розважальному центрі, обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочинає перевірки у громадських закладах. Стан пожежної безпеки вже оцінили у ТРЦ «Мануфактура». Чи готовий найбільший торгово-розважальний центр до надзвичайних ситуацій – дивіться далі. У області діє 11 великих торгово-розважальних комплексів. 5 із них розташовані у Сумах. Востанні об'єкти перевіряли у 2016-му. Відтоді діяв мораторій на позапланові інспекції. Сьогодні ми перевіримо наявність шляхів евакуації, їхнє утримання. Також перевіримо стан системи протипожежного захисту. Це такі системи, як водопостачання, автоматична пожежна сигналізація, системи пожежогасіння, також система димовидалення. А насамперед, і вони будуть продовжуватися при перевірках кожного такого об'єкту, це наше основне завдання – це перевірити знання та вміння обслуговуючого персоналу даних таких закладів діям у умовах пожежі. Максимальний штраф у нас на сьогоднішній день поки 170 гривень, але документи вже є на розгляді профільних комітетів і сподіваємося, що воно розглядеться позитивно і ці штрафи виростуть майже в 100 разів. Першим перевіряють ТРЦ «Мануфактура». Спочатку оглядають приміщення, наявність евакуаційних виходів та засобів пожежогасіння.
существует 6 пожарных отсеков площадью до 5000 квадратных метров, которые разделяются, отделяются друг от друга пожарными эвакуационными шторами и обеспечены рассредоточенными пожарными эвакуационными выходами. Также в каждом отсеке и по всему торговому центру «Мануфактура» расположены вот такие пожарные шкафы, которые укомплектованы двумя рукавами для больших, тушения больших пожаров и одним рукавом для тушения мелких пожаров. Также он содержит два огнетушителя. Таких шаф у торгово-розважальному центрі 132. Раз на півроку пожежні рукави перемотують. Вогнегасники перезаправляють раз на рік. Був случай на второму году роботи. Був орендатор, зробив, повісив некачественний світильник, який розплавився, було возгорання небольшое, але ми ліквідували це буквально за 5 хвилин. Это все средства массовой информации озвучили. Также было несколько таких мини-неприятностей. Булочки в сільпо подгорели, и тоже была сработка. Евакуаційні виходи, яких у закладі більше 10, відкриваються лише зсередини. Двері обладнані системою антипаніка. Відкрити їх може навіть дитина. Ми легким движением нажимаємо і відкриваємо, і люди викурюються прямо на вулицю без якихось помех і промедлень. Насосна станція пожежогасіння передбачає підключення пожежних гідрантів. У ємності станції зберігається 40 кубічних метрів води. Основний насос для подачі води дублює резервний, а на випадок виникнення проблем із електрикою є дизельна електростанція. Усі сигнали про загоряння або задимлення надходять до диспетчерської. Сигналы, которые приходят сюда, автоматически идут на пожарное спостережение и на службу МЧС. Одна з найнебезпечніших зон у ТРЦ – кінотеатр. 500 глядачів можуть перебувати у залах одночасно. Кожна зала має три евакуаційних виходи. Це вихід з правої сторони, з лівої сторони і з правої сторони. Але евакуаційний вихід, яким ми користуємося в разі евакуації наших глядачів, знаходиться під екраном чи біля екрану і зазначеним яскравим зеленим світлом. Через двері без замків глядачі потрапляють на пожежні сходи. Аби перевірити справність автоматичної системи пожежогасіння та сповіщення, датчики перевіряють димом з балончика. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Відвідувачів швидко виводять. На вулицю від пожежі, де можна зберегтися. Ну, нам показали, як швидко виходить, без паніки. Ескалатори припиняють рух, а ліфти зупиняються на першому поверсі із відкритими дверима. Сигнал про пожежу автоматично надходить до служби порятунку. Покинути приміщення доводиться усім працівникам та відвідувачам мануфактури. Про перевірку, говорять, не знали, втім ставляться з розумінням. В силу тих подій, які були і в сусідній країні, і у нас, то я думаю, це правильно і чому би і ні. Це потрібна річ. Першим етапом перевірки представники Державної служби з надзвичайних ситуацій задоволені. Далі перевірятимуть документи. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. 150 молодих сумчан невдовзі поповнять лави Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань, будучи призваними на строкову військову службу. Про це під час спільного брифінгу розповіли військові та представники сумської міської влади. Посадовці Сум звітують. Зі свого боку забезпечили всі необхідні умови для нормального перебігу весняної призовної кампанії у 2018 році. На виконання закону України про військовий обов'язок у військову службу виконавчим комітетом Сумської міської ради від 20.03.2018 року за номером 130 було прийнято рішення про черговий призов громадян України на строкову військову службу у квітні-травні 2018 року. Призовна дільниця укомплектована необхідним медичним інструментарієм та іншим обладнанням, яке необхідне для проведення для її роботи. На потреби Сумського міського військового комісаріату в частині сприяння роботі міської призовної комісії з міського бюджету виділені кошти в сумі 70 тисяч гривень. До строкової військової служби у лавах Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших військових формувань будуть призвані особи віком від 18 до 27 років. Вони будуть перебувати на повному державному забезпеченні, а також за ними зберігається ряд соціальних гарантій.
тому числі на збереження робочих місць. Не підлягають призову громадяни України, непридатні до несення служби або ті, що мають право на відстрочку. Всі громадяни, які прибувають до військового комісаріату у визначений у повістці час, проходять медичний огляд, співбесіду, також уточнюється їх сімейний стан, рівень освіти. І після цього вже за рішенням призовної комісії приймається відповідне рішення по громадянину. Міська призовна комісія розпочала свою роботу 2 квітня. Юнаки вже проходять медичний огляд. Взагалі безразлично к этому отношусь. Тобто, да, ні, ні. Я йду служити у прикордонні війська. Вважаю, що це дасть дуже багато можливостей, тому що зараз в Україні, де великий пріоритет на контрактну службу і взагалі військову сферу. Перша відправка починається 11 квітня і до 30 травня. Жоден військовослужбовець строкової служби в зону антитерористичної операції не направляється. Військові додають, українці замість строкової все частіше віддають перевагу проходженню служби за контрактом. Микола Сурженко, Максим Ткачов, Валерій Коваленко, АТВ. Донорський рух в Ромнах виходить на якісно новий рівень. З моменту відкриття представництва унікального для України закладу – обласного центру служби крові – кількість відвідувачів збільшилася в рази. Люди переконалися, рівень комфорту та безпеки тут на дуже високому рівні. Про сучасне обладнання, європейські стандарти якості та безпрецедентний рівень безпеки Центру служби крові у Сумах добре знає заступник голови обласної ради Тетяна Головко. Але вперше стати донором вирішила в рідному місті, в Ромнах. Зазначає, різниця між сумським центром і роменським відділенням лише у розмірах приміщення. Я сьогодні тут вперше, для того, щоб привернути увагу мешканців міста Ромни і району Роменського, до того, що бути донором – це… Скажімо так, це почесно. Це абсолютно не страшно. Це можливість рятувати чиєсь життя. І я хочу сказати, що історія Ромени Роменщини в донорстві, вона є такою досить потужною, тому що 229 людей на Роменщині є почесними донорами. Це досить велика кількість, тобто це своя історія, це свої традиції. Ми хочемо, щоб ці традиції продовжувалися. До процедури донації готується В'ячеслав Ганіч. Він створив і координує потужний донорський рух у Сумах. Закликає до цієї шляхетної справи і роменчан. Чим більше донорів, тим більше врятованих життів. Пишається, що Суми вважаються донорською столицею. Перший раз я здавав кров, до мене звернулися за допомогою мої знайомі. І коли я прийшов, я побачив нагальну потребу, як люди цього потребують, цього ресурсу. І тоді Бог поклав мені на серце саме займатися цим, служити, допомагати людям, ділитись тим, що я маю. У Ромнах і Роменському районі існують давні донорські традиції. А завдяки розширенню Центру служби крові, який є одним із кращих в Європі, традицію роменчани розвиватимуть. В цьому переконаний завідувач відділення, який відзначає зростаючий інтерес до донорства серед місцевих мешканців. Філія в Ромнах відкрилася в вересні 2017 року, ну і функціонує по нинішній час. Кількість донорів збільшується з кожним днем первинних. У нас кожного дня 2-3 чоловіка, у нас кількість донорів збільшується. Це звучить гордо, донор це звучить гордо. Серед тих, хто прийшли вперше, роменчанка Тетяна Вікторівна. Перший, да, перший раз. Ну так, мені здавали кров, допустимо, коли мені потребувала я допомоги, а тепер я рішила. Щоб прийняти всіх бажаючих, за чисельними побажаннями у Роменському відділенні скоригували графік роботи. Нині двері відкриті з 8 ранку до 18 години, з вівторка по суботу. Нагадаємо, представництво обласного центру служби крові є також Шостці та Конотопі, на черзі відкриття в Охтирці. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Кожна 88-ма дитина має цей діагноз. На підтримку дітей дощу сумчани вдягнулися у синє, станцювали та запустили кульки в небо. 2 квітня світ відзначає День поширення інформації про людей з аутизмом.
Аутизм – не вирок, вирок – байдужість. Небайдужі та активні сумчани, озброївшись плакатами і синіми кульками, вирушають ходою до театру Щепкіна. Там влаштовують музичний флешмоб, якому не став на заваді навіть весняний дощ. Занурені в себе, вони можуть не відгукуватись на власне ім'я і нерідко мають застиглий погляд. Невихований – ярлик, що звикли вішати на таких дітей. Насправді причиною такої поведінки є аутизм. Розказати більше про людей дощу і життя з аутизмом зібралися волонтери, працівники обласного центру реабілітації та батьки особливих дітей. Закінчуємо 4 клас, ходимо на дополнительне заняття к репетитору по англійському, у нас неплохі успіхи, ходимо на ментальну математику, і на вокал ми пытались ходити, в общем, іскали, де ми, що ми. Ищем і далі, продовжуємо іскати далі. Ну, треба розвивати, тільки ребенка розвивати, не забувати. Це не вирок, ну, дуже багато роботи з дітьми, у яких аутизм. Вони потребують дуже великого рівня соціалізації. Тобто дуже важливо, щоб з самого дитинства вони були в соціумі, щоб вони мали змогу спілкуватися з такими ж дітками, як і вони. Наш обласний заклад соціальної реабілітації для особливих діток дуже велику роботу роблять для їхньої соціалізації, для їхнього, знаєте, такого спілкування з нами, відкритого, щирого. Художній хист вихованців центру в окремій експозиції. Самі ж діти на світлинах фотохудожниці Наталії Кармазіної. Аутизм у світі набирає обертів, але рання діагностика і корекція дає дітям шанс адаптуватися до життя. Та найбільше вони потребують розуміння, не соромитися власних дітей і разом з ним долати непростий шлях. Усім батькам радить Ольга. Її Марійка активно підтанцьовує, випромінює щасливий погляд. Дівчина відкрилася нам і розповіла, чим полюбляє займатися. Я найбільше люблю кормити своїх пташок, грати, танцювати, розважатися. Я, наприклад, рахую, що це діти, діти Бога, діти щастя. Існують такі люди, які думають, ні, вони, можливо, не такі, як не, ні, ми не будемо з ними общатися. Ми залюбки з ними спілкуємося, ми постійно проводимо для них майстер-класи, такі подібні свята. І вони від цього дійсно щасливі. Наостанок у блакитне небо над Сумами летять сині кульки, як знак того, що у цьому світі ці діти не самі. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.